Вітаю! Це програма «Ретро Волині». Ми сьогодні продовжуємо говорити про історію Волині. У нас сьогодні цікава тема, пов'язана із волинськими чехами. Для цього ми запросили в студію відому історикиню, дослідницю Світлану Анатоліївну Шульгу, яка є доктором історичних наук, професоркою кафедри всесвітньої історії Волинського національного університету імені Лесі Українки. Вітаю вас, пані Світлано! Вітаю вас, пані Таня! Добрий день! Добрий день, глядачі. Приємно, що ви до нас сьогодні завітали в студію і з такою темою, яка вже насправді давно цікавила наших глядачів, десь і в коментарях зверталися, зокрема, волиняни, які досліджують свій рід і десь там мають предків чехів. І так само знаємо, що наша історія Волині, історія Луцька, вона теж досить пов'язана з чехами. Так. Ви такою є, напевно, найбільшою спеціалісткою в цій темі в нас на Волині. Так, і прийшли до нас сьогодні разом із працею однією із ваших якраз, яка пов'язана з чехами Волині. Але для того, щоб наших глядачів трішки з вами познайомити, я думаю, що вас багато хто знає, але можливо, хто ще не знає, я хочу найперше запитати, так як у всіх своїх гостей запитую, звідки у вас з'явилось зацікавлення історією? Взагалі, з чого все розпочалось? Ну, почалося, звичайно, як і у всіх, напевно, із школи. В школі ми вивчали, безумовно, як і всі, сподіваюся, і зараз, історію. Я навіть пам'ятаю ім'я нашої вчительки історії, це Марта Костянтинівна Мартиш. Я закінчувала 8-му школу Луцьку. І, очевидно, саме вона є винуватицею того, що привила мені от зацікавлення історією. А уже наступний етап – це був історичний факультет, тоді ще Луцького педагогу. Інституту імені Лесі Українки, де я навчалася і закінчила його. І зразу ж після закінчення історичного факультету я працювала вчителькою, а потім вже наступний етап якби моєї роботи – це вже історичний факультет університету. І зараз я також працюю на кафедрі всесвітньої історії, на історичному факультеті, вірніше, факультеті історії, політології та національної безпеки. І от моє зацікавлення історією, воно трансформувалося у зацікавлення не тільки історією України, не тільки історією всесвітньою, і історію античних держав, які також є предметом моєї цікавості, але і історію волинських чехів. Може, наші глядачі не зовсім знають, а може для когось це новина, що у нас на Волині були чехи. Це не дивує. От. А тому я готова розповісти про цих волинських чехів, звідкіля вони взялися тут у нас на території Волині, як вони жили і що вони по собі залишили у нас і в Луцьку, і на Волині. Насправді, в нас ми знаємо, що Волинь населяли і зараз теж населяють представники різних і національностей, і віросповідань. І це дуже цікаво, це якби показує наше, це наше багатство, тому що ми всі різні, але ми всі волиняни. І це дуже приємно. Але якщо, наприклад, говорити навіть про сучасний період, то коли до нас приїздять туристи там з сусідніх країн, то не завжди можуть спробувати навіть там і кухню, ту саму чеську чи польську, хоча тут є багато спогадів якраз от про цих волинських чехів, які тут проживали. І, напевно, на початку нашої якраз от розповіді хотілося б дізнатися, коли взагалі на Волині з'явилися чехи? Чи є якийсь такий початок, от відлік якраз їх перебування? І, можливо, на це були якісь причини? Ну, ясно, що, напевно, були. Чи вони, можливо, тут жили тисячоліттями? Ну, тобто, ось так цікаво. Чи можна однозначно відповісти на це питання? Можна, звичайно, можна. Для того є у нас архівні матеріали, для того є джерела і українського походження джерела, і походження чеського. Достеменно відомо абсолютно, і ми на основі архівних матеріалів можемо стверджувати, що перші чеські поселення з'явилися наприкінці 60-х років 19-го століття, це 1868 рік, поблизу
Дубного. Були засновані перші два поселення чехами, вихідцями із території сучасної Польщі, із Лодзинського воєводства тодішнього. А уже між 68-м і 70-м роком 19-го століття спостерігається такий масовий рух чеських селян, перш за все, на територію Волинської губернії, тоді Російської імперії. Для того були причини, для того ці причини ми можемо об'єднати в цілий комплекс, можна виділити економічного характеру, причини політичного характеру, релігійного і так далі. Але так чи інакше ми маємо на час 1870 року достатньо велику кількість чехів. Перші чеські, от власне, на території Волині, сучасної Волинської області і сучасної Рівненської області, ці перші поселення почали з'являтися в 1870 році. Одне із перших поселень – це Глинськ, недалеко від Рівного, де чехи, приїхавши і дізнавшись, що там спродається земля поляками, польськими землевласниками, які переслідувалися російською владою після повстання польського 62-го року, дізнавшись про те, що тут продається земля, чехи приймають рішення купити цю землю. От, і так почалося поселення Глинська. Чехи достатньо швидко набувають авторитету. І про що свідчать не тільки архівні джерела, але й публікації в чеській пресі. Ну, наприклад, у газеті «Народні лісти», «Народна газета» 1868 року було поміщено оголошення про продаж землі в Росії на території Волинської губернії. Ця заміточка не дуже велика, але вона стверджувала, що земля значно дешевша, левна земля, от, і чехи можуть придбати цю землю. На відміну від німецьких іммігрантів, чехи були багатшими. І тому вони купували у власність землю, скориставшись такою дешевизною землі в порівнянні з цінами на таку землю в Богемії. І це для них було вигідно. А тому вони засновували поселення на добрих власних землях, на ґрунтах родючих. І ще одна велика важлива особливість, як вони заселяли територію Волинської губернії, це те, що ці поселення, вони утворювали не лише тільки чеські суцільно, але і як частина в українських селах. Саме в тих в селах вони селилися, які знаходилися близько до адміністративних центрів або до комунікації, залізничної, шосейної комунікації. І таким чином ми маємо на середину 70-х років таке компактне, а не дисперсне поселення чехів колоністів. Навколо Дубного, навколо Луцька, навколо Здолбунова, Рівного. Це найбільший, такий найчисельніший анклав чехів-переселенців тут на нашій території. А ну, чи відомо, скільки взагалі приїхало, наприклад, там під час першої цієї такої хвилі? І так, взагалі потім, от, наприклад, там на початку 20-го століття, скільки проживало чехів? От по кількості, щоб це зрозуміти. Є ще Російської імперії статистика. Найбільш достовірна статистика 1897 року, це перший всеросійський перепис населення. От за цим переписом 27 тисяч злишком чехів оселилося саме в Волинській губернії. Цікаво є, що ця цифра складає 55% усіх чехів Російської імперії. Тобто більше половини чехів, які оселилися в Російській імперії в 60-70-х роках, це саме волинські чехи. Хоча на території України чехи розселялися також на півдні, це Таврійська губернія, також в Києві, в самому Києві, і
Однак ціла анклави трошки менші за чисельністю, аніж волинські чехи. Тому ми маємо таке число. Ближче до війни першої або великої війни 1914 року це число дещо збільшується. Ми не маємо точних даних, абсолютно точних даних, але очевидно це було більше 27 тисяч. І маємо статистику уже Другої Речі Посполитої, тобто міжвоєнного періоду, але ця статистика дещо обмежена, тому що до Речі Посполитої відійшла не вся Волинь історична, да, а тільки західна її частина. От, а тому там число трошечки варіюється. 21-го і 31-го року відбувалися переписи в Речі Посполитій. І до початку Другої світової війни на Волині, якщо брати 39-40 рік, брати Східну і Західну Волинь, то це близько 41 тисячі волинських чехів. Отака статистика. Але якщо говорити ще, наприклад, цікаво було б дізнатися про заняття. Чи були якісь, наприклад, такі заняття, чи там професії, в яких от чехи відрізнялися, наприклад, були там більш майстерніші, або це, от, як знаєте, кажуть, піду краще там от до якогось там спеціаліста чеха. Я знаю тільки про чехів, це те, що вони розводили хміль, багато вирощували хмелю, так, і там робили гарне пиво. І знаємо, що і в Луцьку, і поблизу Луцька теж там були такі пивоварні. От які саме, от в чому вони, чим вони тут займалися? Тому що це теж переїхати в іншу країну за стільки кілометрів. Це треба чогось починати чи продовжувати якісь традиції, які були там. Так, звичайно, це імміграція, це не просто, так? І створення на новому місці поселення свої обійстя, початок господарювання – це складно, безумовно. Це складно для будь-якої міграційної хвилі, для будь-якого етносу. Чехи обирали Волинь, очевидно, із огляду на кілька факторів. Ну, по-перше, Волинь – це фронтирна територія, тобто це ближче до Австрії. Там, де вони жили, до Богемії, так? Тобто їм ближче було оселятися. Ну, на відміну від німців, наприклад, німці, оселившись на Волині, розглядали Волинь як транзитну територію, бо далі вони рухалися на схід по території імперії. Чехи осіли, оскільки тут було, по-перше, ближче до їхньої батьківщини, по-друге, з боку російської влади розселення чехів було протеговано, була прийнята спеціальна постанова, яка надавала 1870 році, яка надавала цілу низку пільг волинським чехам. І це, безумовно, сприяло масовості імміграції. От, і розселенню на Волині чехів. Чим чехи займалися? Це переважно були селяни. Частина було ремісників, але переважали все ж таки селянського стану люди, переселенці. І, скажімо так, для них потрібно було знайти, щоб адаптуватися в нових умовах життя, ту нішу занять, де би вони могли себе добре почувати, розвивати своє господарство і не конкурувати. Ну, наприклад, будемо говорити так, німці займалися дуже активно тваринництвом, тому чехи тваринництвом займалися тільки для себе і не в великих масштабах. А от німці займалися тваринництвом, м'ясарством, розведенням, молочним тваринництвом в достатньо широких. Тобто вони конкурували, і чехи тоді віддали першість німцям. Так? Тоді чехи знайшли нову для себе нішу, так би, це хмелярство. Оскільки переважна більшість чехів іммігрували на Волинь саме із такого хмелярського регіону в Моравії, то жатиський так званий регіон, жатиське пиво зараз дуже шанується в Жатці, проводяться регулярно фестивалі пива, а на той час це був самий розвинутий район хмелярський. От. А тому чехи завезли на нашу територію, на Волинь,
Волинську губернію, безумовно, з собою якийсь агроматеріал, агрокультури якісь. От вони почали розводити хмель, тому що наш регіон, як потім з'ясувалося, да, наш регіон, він практично за своїми природніми особливостями нагадує Жатецький регіон. От, а тому хмель прижився тут дуже добре, вони почали розводити цей хмель і відводили великі площі під хмельники. Правда, тут їм з самого початку конкуренцію склали євреї. Євреї не займалися хмелярством, розведенням хмелю, але вони займалися броварством. Вони скупляли у місцевого населення хміль, переробляли його і виробляли пиво, продавали пиво таким чином. Це була якби єврейська сфера, да, діяльності, торгівлі, виробництва. Чехи почали спочатку займатися хмелем, розведенням хмелю. Поступово, оскільки в них була сировинна база, і вона накопичилась, вони почали займатися броварством. Почали будувати броварі. От, і ну, одним із показчиків і тим фактом, що ми можемо зараз знати про хмелярство і броварство, це безумовно факт присутності броваря Земана у нас в Луцьку. Цей бровар був побудований Вацлавом Земаном, який походив із Квасилова, це ще одне велике поселення біля Рівного, чеське. Родина Вацлава Земана заїхала на територію Квасилова і в Квасилів стала займатися хмелевиробництвом в 1870 році. Вацлав Земан, син Йозефа Земана, який купив землю і заснував перший в Квасилові бровар, переїжджає до Луцька наприкінці 90-х років 19-го століття і будує тут, розбудовує броварство. Перший бровар, який він не побудував, а купив, знаходився в Теремному. Тобто всі знаємо наш район Луцька Теремна. Тоді це не був район Луцька, це було приміське поселення Теремно, де було теж багато чехів, до речі. Це його перший бровар згорів. Деякі дослідники життя самого Вацлава Земана говорять, що його спалили конкуренти. Так, я чула, що, здається, це зробив інший конкурент. Да, що це, Шнайдер, здається. Шнайдер, да, що це була справа Шнайдера, який вбачав в Земанові конкурента дійсного, реального. І тоді, в 1910 році, Вацлав Земан побудував уже свій бровар, який ми зараз можемо спостерігати. Будувався дуже швидко, будувався за останнім словом техніки і будувався, здається, саме чеськими будівельниками оснащався. І оцей саме бровар, він і став якби таким виробництвом, яке було представлено найбільш активно чехами. Бровар виробляв велику кількість пива різної марки. Переважно це було чеське пиво за рецептами чехів. Продавався цей товар, це пиво не тільки в Луцьку, але і в великих містах. Перевозилися до Києва, через Ковлі рухалися до Польщі, через територію Польщі сучасної, до сучасної території Чехії. Навіть у Вацлава Земана був власний вагон, в якому він перевозив своє пиво. Ну, от така історія. І зараз цей бровар Земана, мені здається, дуже популярний у нас в Луцьку. Кілька років назад до Луцька завітав правнук Вацлава Земана. Ми зустрічалися з ним. От він розказував про долю своєї родини. Ну, доля родини склалася трагічно, тому що сам Вацлав Земан помер в 1938 році. Його власність на бровар і на солодовню, і на будинок, який стояв на території броварні, перейшла до двох дочок Вацлава Земана, Анни і Віри. А от управляючим на цьому броварі був чехословацький громадянин Вацлав Йозеф Малиновський, Малінський. І от він став управляючим і по сумісництву одружився на дочці Вацлава Земана Анні. От. А потім, до речі, дуже складно, тому що в 39-му році, за часів першої радянізації, цей бровар був націоналізований.
Малінський залишився управляючим, але зразу ж після цього його було заарештовано. Відомо, що він утримувався в Луцькій в'язниці і звільнений був 23 червня 1941 року. От. Це точно відомо, тому що ми маємо справу в архіві в нас в Луцьку, заведену на Малінського. Правда, ця справа датується 1968 роком. Тоже дуже цікаво, ну, якби для істориків, так? Чому 68-м роком? Тому що якраз в 68-му році, уже будучи достатньо старшою людиною, Азов Малінський звертається до Верховної Ради Радянського Союзу із проханням розглянути його справу і повернути його власність, тобто бровар в Луцьку. От. Ну, йому було дано відповідь про те, що цей бровар уже, ну, якби працює як державна власність і так далі, оскільки в нас в Україні, в Радянському Союзі не існує закону про реституцію, от, то, звичайно, йому не була повернута ця власність, а було сплачено компенсацію за цей бровар. Це було здійснено в 1972 році, тобто 3-4 роки розглядалася ця справа. Повернуто, якщо я правильно пам'ятаю, 232 карбованці, кілька копійок. От як власність. От така цікава історія самого Вацлава Зимана, його нащадків. От. А, до речі, дочки Віра і Анна разом із дітьми Анни і Йозефа Малінського в 40-му році, в квітні 40-го року, були відправлені в Казахстан як родини підприємців, власників, да? Тобто репресовані радянським режимом. А потім, в 42-му році, Віра вступила до лав першої бригади, чехословацької бригади Людвіга Свободи, яка брала участь у Другій світовій війні в складі радянської армії. Ну, бачите, 20 століття, воно так, взагалі по-різному так, перевернуло такий, долі так, людей. Така дуже, дуже така показова родина, да, і історія родини, яку можна накласти на історію Радянського Союзу, історію України загалом. Через родини перейшла ця вся історія, розумієте? Тому ми, ну, можемо прослідкувати от ці цікаві факти такі прямо на біографіях людських, на людських долях. Ми підготували нашим глядачам сьогодні кілька десятків ілюстрацій. Не знаємо, чи ми зможемо всіх їх переглянути, тому що час обмежений. Але все ж таки, я думаю, що хто зацікавиться цією темою, йому буде дуже корисна книга, потужна така книга Світлани Анатоліївни Шульги під назвою «Чехи в Західній Волині. Від оселення до реемміграції». Ось бачимо таку книгу. Я думаю, що її можна придбати в наших книгарнях. Чи вже не можна? Тому що я знаю, що такі книги, вони розходяться дуже швидко. Можна звертатися до мене. Так. Є ще кілька примірників, але то така... І тут можна теж дуже багато всього цікавого дізнатися. Якраз, що важливо в таких книгах є... Окрім текстової частини, є іменний показчик, так? Я думаю, що і багато ілюстрацій, фотографій дуже теж бачу багато вже, навіть сьогодні ми їх всі не зможемо показати, але в кольорові навіть, я бачу, є дуже цікаві. Отож, як то кажуть, історію часто цікавіше навіть вивчати через ілюстративні матеріали, якщо людина, так, наприклад... Візуалізація історична. Так, так, якщо не є професійним істориком, тому що для професійних істориків дуже часто важливо побачити документ, побачити так, якраз те джерело. Звичайно. Не легенди там, або такі цікаві якісь оповідки, а все ж таки побачити документ. Але фотографії, а ми сьогодні маємо і фотографії, маємо і особисті документи, і будемо їх по мірі, як то кажуть, демонстрування, коментувати. Добре. Попрошу якраз показати перше фото. Це перше фото вдалося розшукати на сторінці волинських чехів. Є така в Фейсбуці сторінка «Волинські чехи». Я думаю, що Світлана Анатоліївна і бачила це фото, але це вже я просто кілька фотографій сама пошукала, бо було цікаво. І там в цій спільноті теж активно його коментували. Це
навчальний заклад, так? Я розумію. Ні, це, очевидно, народний дім. От, ага. Не можу сказати точно, але чехи, коли будували свої поселення, засновували, так, то обов'язково зводили народний дім, так званий. А яка його була функція? Тому що це таке відрізняється від так, це дуже цікаво, тому що це властиво було для чеських поселень і на території Богемії, звідкиля чехи, і Моравії, звідкиля чехи приїхали. Це будинок, де недарма називається народним. Це будинок, де могла бути школа. Це будинок, де знаходилася бібліотека. Це будинок, де чехи, куди чехи приходили відпочивати, наприклад, бо для чехів було дуже важливо і дуже характерно відпочинкова частина життя. Да? Да, от вони любили танцювати, музика, духовий оркестр. Це, власне, і є Чехія. Якщо говорити про духову музику, то це обов'язково Чехія. А тому народний будинок, він зводив такий, якби, центр життя громади. От. І, очевидно, мені здається, що це саме такий будинок, але це вже, очевидно, міжвоєнний період. Це не 19 століття, бо це вже більш модернова така будова. І, очевидно, там і школа. Тому що видно багатьох дітей. І я думаю, що тут присутні священники. Також на фотографії, здається. Це кінця 19 століття. А ще це теж таке цікаве питання, напевно, для наших глядачів. Угу. За віросповіданням, чехи в основному були хто? Тобто, чи там були кілька релігій, чи це якась була? Ну, це широке питання, власне кажучи. Тому що переважна більшість чехів, які тільки емігрували, тобто на самому початку еміграції, це були чехи, які чітко не визначали своє віросповідання. Це могли бути католики, це могли бути протестанти, хоча їх було менша кількість. Але от історія віросповідальна для чехів дуже цікава, тому що 60-ті роки, це якраз 19 століття, це якраз початок таких видання обмежувальних законів з російської влади. Російська влада намагалася обмежити купівлю землі католикам. Малося на увазі, перш за все, поляки, звичайно, так. Але оскільки чехи приїхали, придбали землю, називали себе католиками, ходили переважно в католицькі храми, в костели, то це рішення, цей закон стосувався і їх також. Бо існувало там кілька пунктиків в законі, існувало також обмеження для іноземців на купівлю землі. І, відповідно, це спонукало чехів разом із протекцією російської влади приймати православ'я. А тому в 90-х роках, 90-92-й, це якраз роки масового руху чехів православ'я. Ну, як на мою думку, це скоріше було бажання чехів адаптуватися, да, безумовно, адаптуватися до тих умов імміграції, які їх змушували рухатися в православ'я, тому що для православних не було ніякої заборони на купівлю землі. Так, це по-перше. По-друге, оскільки чехи іммігрували сюди і були під протекцією російської влади з 1870 року, як я вже говорила, так? То, звичайно, вони намагалися якось адаптуватися не тільки до тих умов соціальних і економічних, але і адаптуватися до тої політики влади, яку російська влада щодо них застосовувала, да? І закони. А тому і російська влада на чолі з синодом Російської православної церкви сприяла тому, щоб закріпити православ'я на цих окраїнних територіях Російської імперії. Відповідно, це можна було зробити легше через от таку публічну, скажімо, акцію про навернення чехів на православ'я. І починаючи від 90-го року, практично повністю чехи вже прийняли православ'я, хоча треба зазначити, що самі чехи от цей період 90-х років характеризують таким чином. Це слова, до речі, Владимира Оліча, одного з засновників чеського Квасилова під Рівнем. Що в цей період, він говорив таким чином, в цей період чехи не побудували жодного храму, зато 10 шинків.
Тобто чехи не є надзвичайно релігійною там, громадою, на відміну від німців, наприклад, або від поляків. От. Для них от там віра трансформувалася, і віросповідальна така ця частина їхнього життя у таку формулу. Вони ходили до того храму чи того костелу, який був найближчим. От. А тому серед чехів і католики можуть бути, і православні є, і протестанти. Ще раз повторюю, протестантів менше. Менше протестантів. На території сучасної Волині можна зафіксувати 4 великих поселення, де жили чехи-протестанти. Миротин, Боратин, Купичів. Купичів, ну і ще кілька таких менших таких сіл. Оце точно поселення, де жили чехи-євангелісти. От, от така історія з релігією і віросповіданням. Я думаю, що це буде теж цікаво глядачам, тому що хтось, так, можливо, знає, що там були предки чехи і захоче піти, наприклад, в архів, погортати, угу, і пошукати, наприклад, інформацію. І якщо ти знаєш, наприклад, що поляки, то ти шукаєш католицьких. Якщо українці, да, в основному православні. Так. Так. А тут, справді, я теж зустрічала якось так, що згадки і православних, і католицьких. Так, чехів можна і там знайти. В католицькому храмі, в сповідальних книгах можна знайти дуже багато. Ну, це треба шукати. Так, це треба знати, по-перше, де хрестилися, де одруження, які храми ходили. Оце в тому полягає певна складність, так, для чехів. Наступна світлина – це, так, родина Вацлава Земана. От Земан по центру, сам Вацлав Земан по центру. Не можу сказати, хто поряд, тому що у Земана було 2 дочки, і, очевидно, це 30-ті роки. Вони на цей час вже були дорослими. І у старшої дочки вже було 2 дітей. Не можу сказати, хто поряд, але це точно Вацлав Земан. От точно його ще хочу додати теж про якраз про цього якраз лучанина тогочасного, що він теж дуже часто його продукцію можна було побачити на виставках, які в там сільськогосподарських, на цих волинських торгах, які, так, якраз відбувалися в Луцьку, в Рівному. В Рівному, так, так. І це теж було завжди, в нього був павільйон, він, так, був там окремий, якраз такий, так, стильний в своїй такій особливості. Та дуже цікаво навіть вивчати тогочасну рекламу по тому, як от він змінювався. У нас сьогодні інколи так деякі продукти не рекламують, як рекламували як тоді. Так, так, так. О, ще одна фотографія, це фотографія 30-х років, це якраз вид нового броваря Земана. І зараз будівля збереглась до нашого часу. Так, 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 це та сама просто будівля, яка знають. У нас це стоїть. Це район якраз Яровиці, можна сказати. Так, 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 це якраз там. Перед броварнею сюди стояла ще солодовня і стояв будинок житловий, де жила сім'я Вацлава Земана. До речі, цей будинок зберігся до недавніх часів, поки він уже, ну, він вже просто прийшов в такий стан. Зруйнувався. Да, його вже можна було. Це цікава така. Якщо навіть для початку століття, то ця будова, споруда дуже модерна. От. І якщо би ми зараз зайшли на територію цієї броварні, то можна ще спостерігати навіть і викладений цеглою рік побудови. Так, я знаю, що там навіть якісь екскурсії, якщо хтось хоче, проводять. Ну, інколи. Раніше ми були там на екскурсіях. Я то не була ніколи, але цікаво було б теж, якби була якась така практична, не знаю, чи є там, наприклад, якби, угу, це все розказали, як, тому що цей процес навіть там варіння того пива і взагалі там дуже цікаві якісь можуть бути етикетки тогочасні. Ну, етикетки зберіглися, так, етикетки зберіглися саме з часів міжвоєння. Тобто... Я знаю, що в Краєзнавчому музеї навіть була виставка, десь, напевно, років, може, навіть 10 тому, присвячена якраз от цим етикеткам. Я десь їх бачила там в експозиції. Ну, в мене є, по-моєму, там я давала. Є багато, але, ну, є навіть, мені здається, в Краєзнавчому музеї повинна бути пляшка із-під пива, і там Земан вилито. Якраз міжвоєнна, так? Так, так. Це якраз цікава така. В цьому броварі сучасному кілька років назад був музей навіть. І є фільм знятий про Вацлава Земана.
От він, ну правда, він уже такий трошечки застарілий, може якість уже не та, тому і його ну, демонструвати неможливо. Але це цікава історія. От. Ще би я хотіла зачепити от, проблему марки Земен. Сучасні власники користуються цією маркою, так? А їм же ж ніхто не давав дозволу використовувати прізвище. От. Тому це цікаво. І це питання, яке задають постійно чехи, які приїжджають до нас постійно в гості. Вони зазвичай влітку приїжджають. От. Люблять дуже засідати в броварі Земена, там, в пивоварні, і завжди запитують. Чому Земен? Чому от марку використовують? А між іншим, це не тільки з цією маркою. Я знаю, що от є марка Розаліні, і це вона теж має історичне походження з Луцька. Так. Просто хтось десь її там перейняв так, і пізніше так. Використовує. І бачите, але це могли би бути суто такі наші. Ну, добре, що Земен в Луцьку, але ну, Розаліні так. Ну так, ну цікаво, да, теж. Ну і хотілося б, звичайно, якось увіковічити пам'ять про самого Вацлава Земена, про його родину, бо ж такий самий бровар був в Квасилові. Це був перший бровар в Квасилові. В Квасилові на кладовищі похований Вацлав Земен. Там є родинний склеп. От, тому от, цікаво теж от, і такі можна було б. Чехи туди теж заїжджають. В Квасилів для того, щоб побувати на могилі, просто згадати. Ну, це історія, так їхня. Так, багато їхня. Хто працював. Так. Теж, о, це стир. Це, бачимо тут якраз стару частину Луцька, і бачимо тут кілька храмів, вони якраз потрапляють. І костел видно, і братську церкву, і Покровську церкву, і там синагога, здається, навіть виглядає частково за костелом. Тобто, така досить цікава панорама. За історією, здається, відомо, що цей будиночок, він теж належав чехам. Там була пристань якраз одного із... Ну, є там за легендою. Так, ну це, скоріше всього, легенди, бо немає підтвердження. Ну, як для історика, для мене важливо, щоб було підтвердження. Але це гріє душу чехів, да, що було. Ну, може бути і правдою, тому що якраз оце район, де чехи розселялися. А де в Луцьку, от, наприклад, якщо говорити про сучасне районування, де найбільше жило чехів? Найбільше чехів, чеських будинків, до речі, зберіглися в районі Дубенської, тобто тут, де ми з вами знаходимося, по суті. Це шлях якраз на Дубно. І якщо б ми з Луцька рухалися по Дубенській, ми би могли знайти будинки чехів. І якщо б ми виїхали за межі Луцька і направилися по трасі до Дубного, то там найбільша кількість виходить на трасу поселень чеських. В Луцьку. В Луцьку ще чехи розселялися в старому місті і починаючи від мосту, який веде от Ковельська, да? Який веде на Ковель. Тобто там також такий анклав розселення. До речі, колишній приборзавод, який нам відомий, це теж приміщення заводу сучасного, воно побудовано на основі приміщення майстерень, якими володів Владимир Свобода. Тобто це теж чех, так, це теж його. У них була, здається, фірма «Брати Свобода» чи «Свобода»? Ні, це поспішили. Ага. Це поспішили, це не луцькі чехи, але волинські чехи, це із Квасилова. От. Але це точно його підприємство там було. От. Правда, теж доля невідома Свободи, тому що підприємство було націоналізовано в 39-му році, а доля самого Владимира Свободи – не зрозуміла, немає жодних документів, на відміну от від Земена, по родині є документи по Земену, по Свободі немає. Ну, може пощастить, хтось може нас почує, десь там так, може десь напише в коментарях. Так. Ну, це школа чеська. Будинок зберігся до наших часів. Так, будинок зберігся до наших часів. Він був добудований в наш радянський вже повоєнний час. І зараз в цьому приміщенні знаходиться Волинський інститут післядипломної освіти. Це, ну, власне, будинок школи, який був добудований у 35-му році, бо придбаний він був, і історія придбання, і відкриття чеської школи дуже цікава. Чеська школа відкрилася в Луцьку 1929 року, але
2 роки вона не мала постійного свого приміщення, а тому мусили переїжджати діти разом з вчителями. А от тоді, коли перед громадою Луцькою Чеською постало питання побудови школи, громада оголосила таку акцію збору грошей. І про цю акцію стало відомо всій Волині, тому що на Волині випускалася, друкувалася газета чеською мовою, не одна, але якраз про оголошення збору грошей на школу, то друкувала газета «Краянські лісти». Краянська газета, так, в перекладі українською мовою. І не збиралося грошей, вся громада брала участь. Допомогли і найбагатші члени громади, ну, зокрема, уже згаданий нам Вацлав Земан, який придбав ділянку землі для будівництва школи. Ця ділянка коштувала 6 тисяч на той час злотих. Це достатньо велика сума на той час. Але на тій ділянці польська влада не дозволила будувати школу. Чехи продали цю ділянку і на виручені кошти, і на кошти, які ще додав Вацлав Земан, вони купили двоповерхове приміщення, отак двоповерхове, у Кронштейна. Ну, відомого нам уже банкіра Луцького. Добудували в 35-му році і от відкрили школу в 35-му році саме в цьому приміщенні триповерховому. Зараз це приміщення існує, зараз в цьому приміщенні не тільки інститут післядипломної освіти, Волинський інститут, але і місце там знайшлося для товариства волинських чехів, називається наше товариство «Волинська матиця». Ми от маємо теж сучасні фото, їх трішечки пізніше побачимо, як взагалі відбувається. Можливо, знаєте, і розкажіть про товариство от зараз. Тому що цікаво, чи спілкуються з представниками, якраз вихідцями з Волині, чехами, чи вони сюди приїздять, що їм тут цікаво, наприклад, чи проводяться якісь екскурсії, чи може хтось, наприклад, з Лучан долучитися, там, наприклад, і... Ми відкриті, так, будь ласка. Ну, да, товариство існує. От якраз ми бачимо з вами фото. Це фото зроблено на Дні міста в цьому році. Це якраз наш ансамбль. Хочу звернути увагу, в центрі у червоному піджачку, да, стоїть жіночка, це Людмила Чижевська. Вона очолює Чеську Раду України, тобто всі товариства чехів об'єднані в Чеську Раду. От це очільниця нашого товариства. Поряд із нею стоїть Жанна Васильєва, це очільниця нашого товариства «Волинська матиця». От, ну і це от наша вокальна наша група. Товариство було створено 91-го року. В цьому році ми відзначаємо 30-ліття. Хотіли би, звичайно, всіх запросити на таку нашу нагоду, свято, але ми його трошки перенесли в зв'язку із пандемією. От ми дуже багато працюємо з товариством. Це фото, яке якраз і демонструє зв'язок між нашим товариством, між Чеською Республікою і, безумовно, нашим університетом, нашим факультетом історичним. На фото в центрі це консул Чеської Республіки Павел Пешик, консул у Львові. Ну, зараз вже відбулася ротація, у нас уже новий консул. Наш декан історичного факультету. От. Хотіла би звернути увагу глядачів. Праворуч від мене крайній – це Святослав В'ячеслав Веселак. Це один із засновників нашого товариства 91-го року, випускник нашого факультету історичного. От товариство існує з 91-го року, і ми маємо своє приміщення, ми маємо курси чеської мови, маємо якісь щорічні заходи. Так, ми проводимо обов'язково. Ми беремо участь у всіх фестивалях, які проводяться у нас на Волині, в Луцьку, етнічних якихось етнофестивалях або фестивалях національних спільнот. І, безумовно, ми беремо участь в різних фестивалях на території Чеської Республіки. Чеське міністерство закордонних справ регулярно щороку проводить такий фестиваль краян.
краянами, вони називають закордонних чехів, діаспорних чехів. От, от нас завжди запрошують, туди приїжджають, на цей фестиваль приїжджають представники краянства з усього світу. Тому це дуже цікаво. Відбувається це все в Празі. Ми виступаємо на Староміській Намністі, тобто на центральній площі. Там, ну, хто знає Чехію, хто побував в Чехії, це площа, де знаходиться той самий годинник 15 століття Орлой. Оце Староміська площа. Дуже цікаво спілкуватися із представниками от чеської діаспори з усього світу. І це так єднає, знаєте. І мені імпонує те, як чехи відносяться, ставляться до своєї діаспори. Вони тримають цю діаспору, вони її підтримують завжди. І завжди це, ну, якби зв'язок світовий, я хочу сказати, це просто дуже важливий засіб для підтримання своєї, розвитку своєї нації, чеської нації. От ще один зразок, це читанка, яка була видана в цьому році товариство волинських чехів, яке знаходиться в Чехії. Це товариство виникло в 1946 році, після завершення Другої світової війни. Засноване воно було саме волинськими чехами, які служили в армії в першому корпусі чехословацькому на чолі з генералом Свободою. Генерал Свобода сприяв створенню цього товариства, оскільки він тоді вже був державним діячем, він займав посаду міністра оборони Чехословаччини. І от волинські чехи, вони, ті, хто служив у нього в корпусі, вони і створили це таке Союз волинських чехів, він називається. І тоді саме цей Союз волинських чехів звернувся через Свободу, через Людвіга Свободу до президента Бенеша з проханням про повернення своїх родин із Волині, які залишилися на території Волині. Ну і відповідно перипетії цієї всіх переговорів завершилися в 46-му році, коли була підписана угода між Радянським Союзом і Чехословаччиною про реімміграцію волинських чехів. І волинських багато чехів, тоді чехів виїхало? Так, да. Майже 33 тисячі. Майже 33 тисячі, але це були ті чехи за угодою, які проживали на території колишньої Волинської губернії. А за межами цієї території теж проживало багато чехів, тому вони якби не потрапили в це число. От, і є ще одна хвиля, відбулася ще одна хвиля реімміграції. Це хвиля так званих чорнобильських чехів. Це було 30 років назад, 91-го року. Це реімміграція тих чехів, які жили в Чорнобильській зоні. От. І, до речі, в цьому році відзначається оця така подія, така дата. Ну, якщо ми звернемося до знову фотографій, новини чеські, це село недалеко від Дубна, це школа. Дивіться, мені цікаво, що тут багато дітей. Причому діти різновікові, очевидно, це не один клас був. Скоріше всього, наскільки я знаю по архівних документах, в новинах чеських була школа, яка була організована чеською матицею шкільною. Це громадська організація чехів, яка виникла 23-го року. І от вона саме опікувалася чеськими суто школами, тому що політика польського уряду теж була направлена на певні обмеження. От. І держава не отримувала національних шкіл, тобто шкіл, до яких ходили представники етноспільнот, якщо в цих селах проживало дві і більше груп етноспільнот. Тобто, якщо проживали українці і чехи, то вже не можна було чеську школу відкрити, можна було тільки польську відкрити. Так. От. Ну, така цікава особливість. Так, так. Ну, це така політика за законом освітнім 1924 року, так званий кресовий закон. От. Тому чеська матиця опікувалася школами. Вона відкривала, фінансувала ці школи. От. І це, звичайно, були чеськомовні школи, де вивчалася чеська мова. Так. Ну, от якраз і це Рівне, в Рівному так. Також була середня чеська школа, а взагалі-то середніх чеських школ державних не було, а були школи, утримані чеською матицею в Луцьку, Рівному і в Здолбунові.
найстарша в Здолбунові школа відкрита була 907 року ще за імперія. От. А це схованики, сім'я сховаників. От, зверніть увагу на хлопчика. Мені здається, що це учень польської школи. Скоріше. По одязі і так, по головному уборі. Так, так. Бо чехи також і в польські школи ходили. Справа вся в тім, що якщо не було можливості в середню школу, чеськомовна середня школа, то треба було, якщо батьки хотіли дати освіту дітям, і якщо вони, ну, скажімо, планували освіту далі, от, то треба було в польську школу, тому що вищої освіти чеськомовної, звичайно, не було, ясно. Тому, скоріше, о, це дуже знакова фігура, я попрошу затримати. Це фотографія Владиміра Сваровського. Дуже цікава особа чеської громади, одночасно землевласник, одночасно підприємець, Квасилів. Знову ж таки, бачите, кілька разів ми вже Квасилів згадуємо. В Квасилові це був власник сільськогосподарського підприємства, яке виробляло знаряддя праці, так, сільськогосподарську техніку. Настільки був авторитетним. От, будь ласка, ще один приклад того, що чехи займалися виробництвом і, окрім сільськогосподарського, ще і виробництвом техніки. Рудольф Йозеф, мені здається, от ліворуч, так? Це його саме фотографія. Ось він знаходиться, такий так, невеличкий мужчина. От. А про Сваровського це дуже цікава людина, тому що настільки він був авторитетним, настільки він мав дуже тісні зв'язки з тою Чехословаччиною, міжвоєнною Чехословаччиною, що навіть в Квасилові було відкрито чеське консульство. Не чеське, чехословацьке консульство. І ось він був консулом Чехословації. Це якийсь міжвоєнний період, так? Да, до 39-го року. І, до речі, теж трагічна така частинка, скажімо, історії чеської громади. Відомо, що в 39-му році Сваровський здав усі справи консульські, так, всі папери консульські у посольство польське у Варшаві. А далі його доля також невідома. Це одна із таких дуже великих проблем і для чехів, до речі, зараз, для істориків, які займаються дослідженнями. Тому що ми не знаємо, ми не можемо з'ясувати, де поділася і куди поділася ця людина. Немає жодних документальних підтверджень. Є тільки спогади дружини Сваровського, яка реемігрувала в 47-му році от, з сином Сваровського, але і вона не знала про долю свого чоловіка. Тобто це така знакова фігура, очевидно, вона не влаштовувала, ясно, радянський режим, от, тим більше, що зв'язки з Чехословаччиною міжвоєнною теж були, а тому, очевидно, він був заарештований і, ну, можливо, репресований, можливо, десь страшний. Да. А ось його паспорт, так, дуже добре, що ми взяли цей, це не просто паспорт однієї людини. Та? Це паспорт, в який було вписано 167 чехів. В один паспорт. Так? Оскільки не всі чехи могли зразу оформити свої закордонні документи, то Владимир Сваровський вписав усіх чехів у свій паспорт. Були вклеєні фото всіх чехів, і вони всі є, весь цей паспорт, весь цей перелік, для того, щоб поїхати у Прагу на Всесокольський такий фестиваль спортивний, гімнастичне товариство «Сокол». От, і от в цей паспорт були всі вклеєні в додаток. Да, дуже нічого цікаво. Собі. Да, я могла би показати, але просто за браком часу. А це його так... От, дивіться, 175. Да, 175. Якщо чесно, я чую таке вперше, я бачила тільки як родини вклеєні, теж як люди емігрували, і там сімейні фотографії в паспорті, я такого теж... Я покажу. От навіть, бачите, написано 175 осіб. Правда, вони там не всі 175 є фотографії, от, але ну, така от цікавість, такий цікавий. До речі, викликає дуже велике таке подивування цей паспорт. Це обгортка якраз, так, і це так, перелік, це титулька, напевно, так? Да, а там... Прізвище, бачите, вони так. Є і фотографії теж з підписами, з печатками, все. От дуже цікаво. Я коли натрапила на цей документ, це дуже цікаво. От. Ну, на жаль, у нас теж час обмежений, і вже, як то кажуть,
наша сьогоднішня розповідь, вона буде така, можна сказати, початком спілкування. Я думаю, що ми обов'язково продовжимо, тому що я думаю, що після програми, завжди у нас після програми, там особисто мені багато питань пишуть люди і десь там цікавляться, досліджують, а я думаю, що от питання чехів, воно актуальне досить, тому що це наша історія. Так, і, це наша спільна історія. Так, і це історія якраз і сучасних волинян, які тут проживають, тому добре, що ми її піднімаємо. Будь ласка, запитуйте, буду рада відповісти, якщо буде. Дякую вам сьогодні за розмову. Багато вдалося дізнатися. В нас сьогодні в гостях була Світлана Анатоліївна Шульга, докторка історичних наук, професорка кафедри всесвітньої історії Волинського національного університету імені Лесі Українки. І ми говорили про волинських чехів. Це була програма «Ретро Волинь» і Тетяна Яцечко-Блаженко. До нових зустрічей!